Вік. Проїжджала мимо. І така весна, такий чудовий, чудова погода, природа. Особливо весною. Як не помилуватися, коли є можливість хоча б 5 хвилин, як не помилуватися природою. І тому зараз я проїжджала мимо набережного скверу і вирішила вам показати. Минулого року ми також тут проходили, я показувала вам, ми показували ці алейки тюльпанів. В цьому році також вони розквітли. І хочеться піти помилуватися природою. Ну, звичайно, я вам зараз направила камеру скрізь. Буває, там, де не хочуть працювати. Де влада не хоче працювати, там воно є. Або не хоче контролювати. Зараз ми підемо і подивимось. Поки що зараз ми йдемо і заходимо в сам парк, зайдемо. Погода чудова. Я вийшла тільки що з автомобіля і зрозуміла, що ну, якщо є можливість і якщо є вільна хвилинка, треба милуватися. Будівництво скрізь. Ні, тут будівництво працює, кран працює. Якщо є вільна хвилинка, тому, звичайно, треба милуватися природою. Ми